Армія файної України. Війна – фігня. Головне – маневри. Встали з ледня прапор в класі. Сидіть. Сьогодні я вам безхребетні розкажу, хто є хто в нашій армії. Щоб ви заповнили собі раз і навсегда. Доставайте мозги, записуйте. Навіть армія починається з болота, конкретно з рядових. Коїми являєтесь ви? Стать рядовим лихою, просто сесію завали, все, пи***ць, рядовий. Дальше. Ідуть браві хлопці-сержанти. Хитрі, но нужні для армії елементи. Тому що армія без сержантів – це зборище тупоголових офіцерів і рядових. Дальше. Після сержантів йде святоч і украшення любого війська, його величество король збройних сил, товариш хто? Генерал! Прапорщик! Навіть товариш прапорщик – це саме грозне оружие нашої армії. Вже батальйон прапорщиків уничтожує матеріально-технічну базу любого ворога за 3 дні. Що було не єдинежди доведено, поэтому нам не видають загранпаспорта. Дальше, після товариша прапорщика йде товариш старшина. Казарми без старшини, що? Клітка без мавпи. Елемент важний для армії, тому що теж пи***ть все, що погано лежить. Дальше йдуть всякі лейтенанти, капітани, майори. Короче, не нужна всяка жужваль армійська. І потім йде вищеупом'янутий товариш генерал, який, я теж більш чим уверен, мечтає стати старшиною. Товаришу прапорщику, ви забули полковника. Що? Хто такий полковник? От ти своїми баранячими глазами подивись мені в очі і скажи, хто такий полковник? Ти взагалі розумієш, що ти говориш? Полковник – це навіть не существо, це просто міф. Вони нічого не рішають зараз в армії. Вони тупо сидять в кабінетах і бухають, і медальки отак протирають. Забудь, нет полковника, все. Товариш полковник, здраві желаю і вообще. Я тебе дам і вообще. Прапорщик, блядь. Я только что с кухни. Куда делась 3 мешка картошки? Я зараз накопаю, товарищ полковник. Я тебе накопаю. А соляры 70 литров куда дев? Я сейчас отлею, залею. Я тебе залею. А ну пішов, кругом, марш! В армии даже прапорщик может получить наряд не в очереди. Кто хочет подивиться, как прапорщик будет чистить 3 мешка картошки? На кухню! Шагом! Марш!